Тож хочу надати, ну якби завершимо із Citizen Science, такий великий блок був, і хочу надати зараз слово пані Тетяні Гранчак. Пані Тетяна, доктор науки соціальних комунікацій і провідний науковий співробітник Національної бібліотеки України імені Вернадського, а також вона член президії Української бібліотечної асоціації. І пані Тетяна, її виступ про етичний компонент дизайну компетентностей бібліотечного фаху з точки зору професіонала, її як професіонала. Ну, ми дуже вболіваємо за наш бібліотечний фах, тому я думаю, для всіх бібліотекарів це буде дуже цікава доповідь. Прошу, пані Тетяно. Перше, я хотіла привітати всіх з таким чудовим заходом, який сьогодні відбувається. Надзвичайно приємно брати в ньому участь. І так, моя доповідь присвячена етичному компоненту бібліотечного фаху. І, власне, я б хотіла зробити такий, мені сподобалося це бриджін, зробити такий зв'язок із попереднім доповідачем, тому що саме етичний компонент бібліотечного фаху визначає те, як ми застосовуємо наші знання. Тобто, коли ми говорили про те, попередня доповідь, да, йшлося про те, що бібліотекарі можуть долучити свої компетентності до протидії інформаційним маніпуляціям, психологічним операціям і так далі. Це прекрасно, коли бібліотекарі вміють надати допомогу тут, але вони повинні мати волю до того, щоб надавати таку допомогу. То недостатньо просто знати, а треба хотіти докласти зусиль. В нас наші фахівці, да, ми хочемо зараз докладати ці зусилля. Але ми бачимо приклади, наприклад, в сусідній державі, коли наші колеги такі самі, які нібито по смислу мають володіти всіми цими знаннями, компетентностями, допомагати і так далі, розвивати. Але що ми бачимо? Ми бачимо, що цього не відбувається. І от я задалася таким питанням, чому? І, ну, скажімо, що можна змінити для того, щоб мінімізувати ризики от такої ситуації в нашому фаху, в нашому середовищі, яка виникла в ворожій сьогодні нам державі. І вперлася саме в етичний компонент. Я б тут хотіла нагадати відомий, здається, конфуціанський вислів стосовно того, хто є благородна людина, шляхетна людина, хто це є. Коли запитували Конфуція, він говорив про те, що шляхетна людина повинна володіти жень і вень. Гуманізм з одного боку, з іншого боку знання. Ну, я б тут трошки звузила, да, знання – це добре, але тут не гуманізм, а саме доброчесність. І це знов-таки про етику. Власне, тематика, власне, актуальність теми, вибір теми обумовлюється для мене тією кризою, яка спостерігається зараз в бібліотечній професії. Кризою, яка з одного боку обумовлена таким стрімким розвитком інформаційних технологій і надзвичайним посиленням, я б сказала, такого цифрового компоненту, цифрового аспекту компетентностей бібліотекаря. Але з іншого боку, йдеться також про універсалізацію бібліотечного фаху, його, ну, умовно, розбавлення там архівними компетентностями, інформаційними і так далі. І для мене було важливим з'ясувати, яким є ядро бібліотечного фаху, якими взагалі наші бібліотечні практики, науковці, які досліджують ці питання, якими вони бачать майбутнього бібліотекаря, от сучасного бібліотекаря, да, куди ми маємо рухатися, що визначає, що оця людина, цей професіонал є бібліотекарем, а там інший, це вже хтось інший. І
Відповіді на ці питання, от пошук відповідей на це питання, обумовлювався також зміною ролі самого бібліотекаря. То він, якщо колись він був, ми його трактували як інформаційного фахівця, людина, яка розбирається в тому, де знайти, як знайти інформацію, як її опрацювати, то сьогодні ми говоримо про те, що роль бібліотекаря змінюється. По суті, ця людина стає таким менеджером знань, або фасилітатор з управління знаннями. Та людина, яка підтримує всі ці процеси, вміє їх організувати, і для якої саме знання стають предметом їхньої діяльності. Не просто інформація, не просто ресурси, не просто фонди, а знання як такі. І тут поряд із тим, що визначається як hard skills або жорсткі навички такі, і дослідники, і практики бібліотечної професії, тому що йдеться про те, що багато різних бібліотечних асоціацій також займаються визначенням образів таких от комплексу навичок бібліотекаря. Значить, визначають hard skills, жорсткі навички і м'які навички. І от до таких жорстких навичок відносять уміння працювати з інформацією в різних форматах, користуватися широким спектром цифрових засобів, інструментів, ресурсів, технологій. Але поряд із цим обов'язково виокремлюються м'які навички, серед яких, наприклад, здатність працювати в команді, креативність, творчість, здатність ефективно комунікувати, генерувати нові ідеї і так далі. І от етичний компонент, він зазвичай відноситься до таких загальних компетентностей. Він присутній, в принципі, але він дуже невиразно присутній в різних описах тих навичок, знань і вмінь, якими повинен володіти майбутній бібліотекар. Переважна увага зарубіжних дослідників приділяється комп'ютерним навичкам, здатності працювати з медіатехнологіями, інформаційно-комунікативним компетентностям бібліотечних працівників. Але етичний компонент розглядається, по-перше, не всіма, і, по-друге, побіжно, лише в контексті просто інформаційної грамотності, як information literacy, спеціально не виокремлюють. І це надзвичайно прикро, тому що, по суті, цей етичний компонент, він пронизує всю діяльність сучасного бібліотекаря. І якщо говорити про наших дослідників, тобто в зарубіжних це так, в наших приблизно так само, але, скажімо, з більшим ухилом в освіту, тому що комплекс компетентностей, якими має володіти бібліотекар, переважно розглядався в контексті розробки освітніх стандартів. Спеціальності – це бакалаврський стандарт, стандарт магістра і стандарт доктора філософії. І от у нас всі дослідження, які так чи інше стосуються образів компетентностей бібліотекаря, вони от якраз припадають на такі роботи, які присвячені освітнім стандартам. І от якщо ми подивимося на ці роботи, якщо ми подивимося і проаналізуємо наявні освітні стандарти, ми побачимо дуже таку цікаву ситуацію, коли в стандартах і бакалавра, і магістра з бібліотечного фаху, це спеціальність зараз в Україні 029, інформаційна бібліотечна архівна справа, етичний компонент відсутній як такий, в принципі, за визначенням.
його просто немає. Не йдеться навіть про широке таке тлумачення, як є в зарубіжній фаховій літературі, як інформаційна грамотність, от в плані інформаційна етика саме. Не інформаційна грамотність, інформаційна етика. Навіть такого просто визначення, скажімо, розуміння засад інформаційної етики, здатність там слідувати цим там цінностям і принципам, відсутні в наших стандартах на бакалаврському рівні і на магістерському рівні. І лише на рівні доктора філософії, лише на рівні доктора філософії, ми бачимо згадування етичних засад бібліотечної інформаційної діяльності як здатність розв'язувати комплексні проблеми в інформаційній, бібліотечній та архівній справі на основі системного наукового світогляду та загального культурного кругозору із дотриманням принципів професійної етики та академічної доброчесності. Але навіть в такому формулюванні, ну, воно присутнє от в такому формулюванні, це все, більш ніде ніяк не згадується, лише от таке формулювання є в стандарті. Але таке формулювання звужує сферу застосування принципів професійної етики та академічної доброчесності, оскільки обмежує її ситуаціями розв'язання комплексних проблем. Тоді як в ідеалі, ще раз я підкреслю, ці принципи мають бути в основі всієї бібліотечної інформаційної діяльності виконання професійних обов'язків. При цьому у фаховому бібліотечному середовище володіння кодексом етики та поведінки, розуміння етики, цінності бібліотечної професії визначаються необхідними для бібліотечного працівника компетентностями поряд із здатністю аналізувати, оцінювати інформацію і так далі, і так далі, і так далі. Справа в тому, що дотримання професійних етичних норм і поширення культури академічної доброчесності формує умови для затребуваності всіх подальших професійних компетентностей бібліотечного працівника. Адже передбачає цінність знань і особистих, теоретичних і прикладних досягнень, а також відповідальність за те, що ти продукуєш, як ти це поширюєш, з якою метою і так далі. Потреба у пошуку інформації і доступі до знань втрачає свою актуальність у випадку, якщо визначальними для успіху є не фахові знання і вміння, а здатність до пристосування, особиста лояльність і відданість, вміння вибудовувати мережу корисних зв'язків і так далі. Корупційні традиції знецінюють професійні знання, що призводить до поширення імітаційних практик під час навчання. І за таких умов студент вже не намагається знайти потрібну інформацію. Це ті навички, як ми говорили, да, здатність до пошуку інформації, там, оцінки інформації. Це втрачає актуальність. Так само, як і він вже не намагається створити на основі інформації вторинний оригінальний інформаційний продукт. А тут ми підходимо до навичок яких? Креативність, дослідницькі навички, здатність до аналізу, синтезу і так далі. Це втрачає свою актуальність, немає сенсу. І його головною метою стає імітація створення потрібного продукту, що у підсумку завдає репутаційних втрат науці і призводить до загального зниження рівня професійної компетентності випускників, тобто до суспільної шкоди. Те, що ми бачимо в наших сусідів. І у цьому контексті я хотіла б підкреслити надзвичайну актуальність і цінність розроблених в рамках діяльності Української бібліотечної асоціації програм з підвищення кваліфікації бібліотечних працівників, методичних порад і профілю компетентності бібліотекарів з академічної доброчесності, оскільки їх наповнення дає змогу зробити висновки щодо
тих бажаних для бібліотечних професіоналів компетентностей, брак яких відчувається в професійному середовищі зараз. Я так розумію, що в принципі часу небагато, тому я не буду зачитувати весь комплекс тих там компетентностей, які є в цьому профілі. Я ну тут вивела просто на екран опис, і ми всі можемо знайти в відкритому доступі цей весь доробок, можемо з ним ознайомитися. Але хотіла ще додати, що актуальність формування компетентностей бібліотекарів з академічної доброчесності засвідчується також участю Української бібліотечної асоціації в реалізації проєкту сприяння академічної доброчесності в Україні та проєкту формування академічної доброчесності в школі від американських рад з міжнародною освітою, співпраці з Міністерством освіти і науки України та посольством США в Україні. І таким чином, в умовах гострої потреби поширення в науковому освітньому середовищі культури академічної доброчесності і, з іншого боку, відсутності визначених на рівні освітніх стандартів спеціальності відповідних освітніх цілей, Українська бібліотечна асоціація в рамках реалізації своєї компенсаторної функції заповнює таку лакуну і пропонує науково-методичний інструментарій для формування культури академічної доброчесності як важливої компетентності бібліотечно-інформаційних працівників. А на перспективу я дуже сподіваюся, що оці теоретичні напрацювання будуть використані для доповнення освітніх стандартів спеціальності на 29 інформаційна бібліотечна та архівна справа, освітніх рівнів бакалавра і магістра етичним компонентом, розумінням бібліотекарем принципів і цінностей інформаційної професійної етики, академічної доброчесності і здатності їм слідувати. Дякую за увагу. Дякую, пані Тетяно. Ну, тема насправді актуальна, і ще в сьогоднішніх умовах ви абсолютно такі паралелі чіткі провели і акцентували на тому, що знання це не іноді знання використовують у зворотньому напрямі. І у відомій нам країні бібліотекарі ну, займаються теж і ПСО виходить. Тобто не протидіють, а самі працюють на це. Тому ці кодекс етики бібліотекаря, який ми знаємо, він є так само розроблений Українською бібліотечною асоціацією. Ну, слава Богу, бібліотекарі України в цих питаннях ми ну, такі просунуті та, на рівні з бібліотекарями ну, в розвинених країнах, скажімо так, да, не в відсталих. Дякую дуже.